друзі. Ну що ж, любителі спаржі, ви тут, ви з нами. Де ви, мої великі і маленькі поціновувачі цього прекрасного, дуже корисного продукту – спаржі? Ось вона, це українська спаржа, друзі. І от таким чином, от такою лінійкою, яку ми продовжуємо в ефірі «Сніданку» на чоловічій кухні, готувати страви зі спаржі, української спаржі. Ми хочемо підтримати українських фермерів, аграріїв, які все більше і все частіше, все і в великих масштабах вирощують спаржу. От ті господарства, які нині сьогодні вирощують спаржу, їх ще рік тому не було, а їх зараз більше. Якщо яка нагода, шановні глядачі, там зможете побачити ту саму мапу, де дуже багато цих господарств, ми підтримуємо українських аграріїв. Спаржа коштує, ну, якщо на перший цінник подивитися, а не подивитися на його кількість, то за 300 гривень можна купити спаржу, але за кілограм. А ви купуєте почечок. Багато тої спаржі їсти не можна і не треба їсти. По-перше, ви дуже швидко насичуєтеся цим продуктом. Нам Наталя Самойленко, що казала дієтолог наш? Що не більше 150 грам і на всього день. Лише. І не треба часто нею взагалі зловживати, тому що занадто то не здраво, по-перше. По-друге, ну, два рази на тиждень буде класно, ви отримуєте і фоліову кислоту, і вітамін А, Б, багато клітковини тут. Ну, що вам сказати? 4 калорії! Слухай, ну, поки ти починаєш готувати, навіть не треба, тому що це достатньо дорогий продукт. І тому так, я вже кажу. Два рази на тиждень. Хтось взагалі собі не може це дозволити. Ні, часто або не можна. Для естетики щодня не можна. Щодня да, не можна. Трішечки, не треба кілограм купувати, ніхто кілограми її не їсть. Пучок. А якщо це ще й замовили у фермерів, то фермерів можна замовити пучечок за 200, здається, за 210 чи 250 гривень. Я скажу, гривень. За 300 так, можна, за 200 дорого, чимось. Але у кого є така можливість і дуже хочеться вкуштувати і естетично насолодитися і підтримати український бізнес, то чому ні? То чому ні? Дивіться, друзі, зараз, як вже ми навчилися цього тижня робити, максимально економно підходимо до цього продукту. Тобто, хтось не знав, що так можна робити. То що вони робили? Вони зрізали ось ці ніжки аж отак от. І цю частину викидали. Бо вона тут жорстка, не пережовується, і багато такої пружної клітковини. А нам тут шкірку пружну, яка не жується навіть, треба просто зчистити економножем, що я і роблю. А ось це вже залишається хрустка, соковита частина. Але тут момент, от трошечки більше знімайте її, тому що от я вже скільки можна, готуєш, куштувала, то саме оцей кінчик, якщо лише тоненько зняти шкірку, то все одно відчуваються ці волокна, їх важко пережовувати, тому трошки більше знімайте. А те, що зрізали, теж можете не викидати, для це бульйон. Може вам знадобитися, коли ви будете готувати овочевий бульйон, тобто безвідходне виробництво. Давайте зазначимо, який у нас сьогодні рецепт. Сьогодні ми готуємо ось таку страву. Має бути у нас спаржа, безумовно. Варені яйця, улюблені спеції. Ну, точно я вам скажу, що сушений часник буде саме те для сьогоднішнього рецепту. Майонез. Сьогодні буде майонез в головній ролі, бо ж спаржа з майонезом. І духмяний подрібнений перець. Мускатний горіх, який теж підсилить ваш смак і аромат вашої страви, теж буде гарно. Дивіться, що я роблю далі. Запрошую до нашого девайсу, можна підсмажити, можна підварити, але у нас сьогодні підсмажена на грилі буде спаржа. Тому, шановні глядачі, що я роблю? Змастив гриль оливковою олією, тому що буде горіти саме, якщо зробити це вершковим маслом. Накриваю і чекаю. Пам'ятайте, що термічно обробляти спаржу довго не треба. Її можна вживати навіть сирою, але трошки, якщо її потримати, трошки припустити, то вона збереже і свій колір, свою соковитість, що найголовніше, не буде розпадатися. І ще й хрумкість буде до вашої уваги, до ваших смаків. А? Клас. А я, от поки ти зараз продовжиш, я вас попрошу, дорогі глядачі, вчора ви так багато надіслали на своїх сніданків. Це були цілі картини, шедеври. Ми чекаємо на них. Знову відправляєте фото своїх сніданків, і ми зможемо показати їх в ефірі. Ну, що у тебе? А так. Ти зараз трошечки підсмажуєш. Я так і роблю. Лайфхак, друзі, дивіться. Якщо у вас, наприклад, девайс, вони ж абсолютно бувають різні, воно ж тут нічого не горить. Просто взяли і отак от тарілочкою притисли для того, щоб потім у вас спаржа була зі смужками. І так і швидше буде готуватися. І з іншого боку ті смужки будуть і трошки підпечені, і трошки підсмажені, а серцевинка залишиться хрумкою, суперсоковитою скоринкою, і скоринкою також. Ось і все. Друзі, так я вам рекомендую робити. Але одночасно, що я вам скажу? Вау. Але одночасно ми, поки підсмажується наша
спаржа одночасно, ми зараз будемо готувати що? Правильно, соус. Що я вам можу сказати? Беремо окрему піалу, ось таку, і беремо суперпродукт. Завдяки якісному майонезу страва буде поживною, а ще він підкреслить смак і структуру смаженої на грилі спаржі. Обирайте продукт перевіреного виробника і насолоджуйтеся. Майонез от сюди вичавлюємо, ну, в залежності від компашки, її кількості, її апетиту. Беремо майонез, викладаємо його в піалу. А також сюди йдуть улюблені спеції. Мускатний горіх, як я вже сказав, підсилить смак. Трошечки духмяного перцю. Велику справу зробить сушений чесник. Якщо у вас сьогодні справ великих немає в чиїсь компанії, то ви можете взяти чесник звичайний, один зубчик сюди вичавили і все. Трошки сольки. Так, зараз я все перемішаю, ось так. О, дивіться, ось у нас вже фактично буде такий поліпшений варіант з ароматом і смаком. Оцей саме майонез. Клас. Все, готово. Подивимося, що у нас зі спаржею. Так. Слухай, Руслан, тут поки ти готуєш, вже швиденько відреагували наші глядачі. Чуєш, Руслан? Так. І я готова показати відео. Зараз зачитаю. Це надіслав його Віктор. Пише: «Привіт, сніданок». Це той Женька з Харкова, який дуже любить футбол і в тиждень спаржі. Хочемо вам показати, з яким задоволенням він вперше в житті пробує морквяно-гарбузове пюре з додаванням спаржі. На смак і колір друзів немає. Дивіться. Ось. Покажіть, будь ласка. Так. Дивися, як він перше куштує. Красунчик. В прямому ефірі сніданку, фактично. Женечка. Я зараз виплюну кому-то. Давай, давай. Щось не пішло, не дуже зайшов йому цей, що там було, морквяно-гарбузовий зі спаржею пюрешечка. Ну, от, власне, от така історія. Ми вам дуже дякуємо за такі милі відео. Це дуже круто для ранку. І сніданок показали, і така атракція. Дитина вперше куштує нові смаки. Ну, спочатку трішечки щось пішло не так. Але я впевнена, що за другим, за третім разом Женя оцінить всі смаки і користь цієї пюрешки. А ти зараз візьмеш і оціниш смак і користь нашої сьогоднішньої страви. Ось так от я вирішив оформити нашу страву. Спаржа вже готова, яйця трошечки підварені. Людмила, йди сюди. Береш отак от просто руками. Береш спаржу, намазка на основі майонезу сьогодні зроблена. Яйце і комбінація овочок, листовини, соковитості, спаржі з білками. Ось так от. Легкий поживний, будь ласка. Береш руками, як вдома, ми теж вдома. Ми ж передаємо. Вже вдома, але через гриль. Зараз у мене тут. Як вдома. О, диви. А, диви. О! І хрумтить. Як Людмила Барбін хрумтить? О! Бачите, все, максимальна користь. Соковитість є, не пересолено. Майонез працює. Ідеально. Ідеальні пропорції. Ви це запам'ятали? Геніально. Запам'ятали? Фантастично. Я це впишу в історію. Це дуже смачно. Смакуйте і ви. Спаржа форева. Спаржа – це Україна. О. Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову. Я знав точно час, ми все знали точно. Секретну інформацію. Концептуально буде так. Ну, такого я ще не чув. Перемогою це все не зупиниться. Про яку вже можна розказати. Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів. Головний розвідник країни. Про секретне та особисте. Про що мріє Кирило Буданов? Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.